Зараз ви дивитесь на п'ятірку представників бізнесу в нашому місті, в нашій країні, які зробили все з нуля. Можна дуже довго казати про те, наскільки це важко робити в нашому місті, взагалі в Україні. Але навіть вже біглий погляд на представників успішного бізнесу в Житомирі, я вже точно скажу, що вже я бачу, що 20% представників – це представники IT-компанії. Це вже про що казав, власне, представник Приватбанку. Друзі, впевнений, що будь-яка історія успіху починається із ідеї. Це про що казав пан Сухомлин, що, власне, потрібні такі люди з ідеями, потрібні люди, які їм горять, які із цих ідей робить дуже багато робочих місць для житомирян. І чесно скажу, що знаю майже повністю весь колектив одної іншої IT-компанії. Це дуже величезні колективи. І це приклад того, що в Житомирі не тільки потрібно, а ще й можливо робити бізнес і робити його успішно. І зараз по черзі, я впевнений, наші спікери зможуть поділитися із вами історією свого успіху. І, друзі, я сподіваюся, зараз у нас на екрані з'явиться фото першого нашого спікеру. Це Аліна Очеретяна, це власниця успішного взуттєвого бренду Качуровська. Качуровська – це, друзі, сімейний взуттєвий бізнес, якому більше 50 років, об'єднавши півторасторічний досвід ручної роботи та сучасні технології. Качуровська ательє виконала сотні найрізноманітніших індивідуальних замовлень, опанували мистецтво ідеальної посадки взуття, відточили майстерність та стиль, проекспериментували із формами, лініями і матеріалами. У вересні 2013 року Качуровська запустили власну лінію взуття та сумок Качуровська. Ну і, власне, хотілося б, звичайно, запросити поділитися секретами свого бізнесу в дискусійному блоці власницю успішного взуттєвого бренду Аліну Очеретяну. Пані Оліна, отримайте оплески, беріть мікрофон. Будь ласка, вмікніть мікрофон. 1-1-1 є. Ой, всім доброго дня. А вже можна ділитися досвідом, да? Потрібно. Я... Потрібно? Саме час. А, окей, ви можете мене скеровувати насправді запитаннями. Тобто, якщо в залі будуть запитання, будь ласка, тому що я люблю формат такої, знаєте, бесіди, спілкування, а не формат більше монологу. Тому, окей. 100-тисячний раз, да, на запитання, як все почалося, буду відповідати. Ну, дивіться, мені пощастило насправді, тому що це не був стартап. Я не прокинулася одного ранку і не вирішила, о, буду займатися взуттям, це ж так прикольно. А мені пощастило, тому що просто це у нас дійсно сімейний бізнес. Ну, це зараз я так вам кажу, що це сімейний бізнес, да, у нас там все почалося 50 років назад. Ну, але ж ви розумієте, що 50 років назад був Радянський Союз, тому якби там ніякого бізнесу не було. Але дійсно історія тягнеться від моєї бабусі, яка в Радянському Союзі пішла, там вчилася на взуттєву швею, потім вона працювала в Радянському Союзі, в взуттєвому ательє, на взуттєвій фабриці і так далі. І я не знаю, яким дивом так склалося, що її діти, тобто моя мама і мій дядько, вони теж продовжили цю справу, хоча абсолютно не планували цим займатися. І, власне, я теж абсолютно в 16 років не планувала цим займатися. Але вже в 18 років я зрозуміла, так 50 років взуття шиється в сім'ї, типу, чого б не продовжити цим займатися? Ну, насправді, да, ви можете собі уявити, що ніде в повітрі просто так оцих 50 років не візьметься. Це, тобто, мені треба 50 років пропрацювати, і потім я скажу, є там такий-то досвід. Ну, і це подобалося. Ну, власне, там з 16 років я вчилася в Києво-Могилянській, хотіла сказати, бізнес-школі, не вчилася я там ще, в Києво-Могилянській академії, я вчилася на правничому факультеті. Але з 16 років я вже почала приймати там індивідуальні замовлення. На той час там це все взуття шиється в Житомирі у нас. І завжди шилося, і завжди робилося. І просто в мене там знайомі запитували, що в тебе за сумка, там, чи що в тебе за взуття. І я казала, там ми шиємо взуття. А для людей це звичайно, ніби ти, я не знаю, ракету в космос запускаєш, тому що це настільки дивно було почути, що взуття можна зробити вручну. Або його пошити на замовлення, або там ще щось. Ну, реально, просто у людей квадратні очі були.
І це зараз там хвиля Made in Ukraine, або там в маленьких містах більше звикло до того, що можна там сукню піти пошити, там щось зробити, да, кожна хата щось робить, там є свої знайомі майстри і так далі. Для Києва це, ну, трошки не так, тому що місто велике, да, там все так зміщується, ті приїхали, ті поїхали. Тому тоді це викликало подив, здивування, і от, власне, першими замовниками були друзі, знайомі, а потім пішло сарафанне радіо. І вже там 18 років я зняла перший офіс, так нормально орендувала, а не просто десь не зрозуміло, де приймала ці замовлення. І, власне, воно все почало рухатися, крутитися, потім ми відкрили сторінку на Фейсбуці, і все, і понеслось. Тому що нам довелося терміново переїжджати в більший офіс, тому що черги були на коридорі. Я пам'ятаю такий випадок, коли у нас Ірина Білик стояла в коридорі і чекала своєї черги. Хоча у нас на той момент було реально там 10 квадратних метрів офісу. І, ну, і воно все, от, власне, ми ніколи не використовували платної реклами. Це всі публікації, всі там наші появи на телеекранах, це виключно тільки ініціатива, власне, медіа. Хоча нам хтось інколи не вірить і каже, та ладно, от ця стаття вчора появилася, та що, просто так ви хочете сказати? Я кажу, ну так, це просто так. Інколи і таке буває. Ну, тобто, це я до того, що, типу, не ангажуйтеся, да, що там от, і не ставте шаблони, тому що це дуже важливо. От починаєте ставити шаблони, причому ставити шаблони на людей, він такий то, він сякий то. Ви ніколи не витягнете з людини якийсь талант, ви ніколи не витягнете з нього, там, я не знаю, якісь надздібності. Ви тільки заб'єте. І те ж саме стосується, в принципі, ваших бізнесів і ваших ідей. А я, ну, тобто, у мене як було, наприклад, от вам власний досвід. 5 років, поки я вчилася в академії, вся моя родина не те, що була проти, вона просто проти-проти була того, щоб я займалася взуттєвою справою. Тому що, ну ти ж дівчинка, ну це не жіноча справа, тра-та-та-та-та. І там, коли я перший офіс знімала, о Боже, за що ти будеш його платити? А потім більший офіс, та ти що? Ну, тобто там іще такі якісь речі, хоча там все в результаті виходило добре, потім в певний момент я зрозуміла все. Типу, не треба там інколи взагалі розповідати, що ти плануєш робити, просто береш, робиш, і воно далі працює. Але реально я як танк їхала проти. Ну, тобто я їхала проти своєї родини, хоча, здається, да, там сімейна справа і так далі, але тоді ніхто в цьому не бачив того потенціалу, який бачила я. І я знала, як воно має бути. І я знаю зараз, яким би мені хотілося, щоб воно було. І це до того, що, типу, от якщо вам навіть, да, на вашу ідею ставлять там кліше, шаблон, табу і так далі, битися проти цього, тому що, ну, якщо є оце всередині переконання вас, що, типу, все буде класно, і ви бачите, як воно буде розвиватися, то робіть це, ну, тобто, не бійтеся. І ще такий великий момент, не великий, а важливий момент, насправді, є дуже простий тест, питання. Ну, навіть питання, тест, не знаю, як сказати. Ну, тобто, перевірка на те, чи готові ви до власного бізнесу. Якщо вам, ну, тобто, ви, от, у вас зараз немає власного бізнесу, ви десь працюєте на роботі. Якщо вам дають якесь завдання, і ви берете і мовчки його вирішуєте, і не ставите ніяких додаткових запитань, ну там може бути якесь уточнення, там, да, я прям, ну, не до абсурду доводжу цю ситуацію, але все одно ви берете і вирішуєте. Це означає, що ви вмієте брати відповідальність за свої рішення, за дії, і ви, в принципі, вмієте самостійно діяти, ви будете готові до власної справи. Але якщо вам дає там шеф якесь завдання, і ви потім 100 500 разів біжите до шефа, до своїх колег, перепитуєте, а так можна, а так не можна, а як зробити, а як не зробити, ви точно не готові до власного бізнесу. Тому що ви не вмієте брати відповідальність за свої рішення, і ви не вмієте їх самостійно приймати. Тому у нас це такий банальний простий тест, просто щоб ви подивилися там на свою роботу, не знаю, на свої дії в офісі, в компанії, на заводі, на фабриці і так далі. Аліна, і можна я ще вклинюсь з запитанням. Якщо озираючись на свій початок, найголовніша помилка, яка зараз ти просто і бачиш, Боже, яка у мене була помилка в минулому? Що це було? Чи була взагалі така помилка? Ну, звичайно, що не було. Не було. Все, ну, було так. Чисто, ідеально, все класно. Ну, розумієте, я б нічого не хотіла, в принципі, змінювати там в історії і в розвитку свого бізнесу, тому що навіть якщо і були якісь помилки, то я однозначно на них навчилася. Ну, тобто, да, як вчать клієнтоорієнтовані компанії, що робити. Якщо до вас приходить клієнт з якоюсь скаргою, то ми що робимо? Ми не кажемо, що клієнт поганий, там, дурний, о Боже, де ти взявся на мою голову, що з тобою робити? Ні. Ми повинні всередині по-справжньому подякувати цьому клієнту.
який би скажений він вам там, не знаю, виніс мозку, не влаштував і так далі. Але, в принципі, без причини дуже рідко хто починає там скаржитись і так далі. Тому навіть якщо були помилки і там або скарги, а скарги вони є завжди, це нормально, коли ти працюєш з клієнтами, да, у мене там типу клієнтоорієнтований бізнес. Є лінійний персонал. Ну, тобто, у нас є клієнт всередині, це наші працівники, є клієнт зовнішній, це наші покупці, там замовники і так далі. І скарги є завжди, і ми реально за них вдячні. І так само я вдячна за всі там помилки і за якісь там фідбек, які я отримувала, тому що за рахунок цього я тільки виростала. Єдине, що от я зараз дивлюся, спілкуюся з такими, нещодавно спілкувалася зі студентами, і розумію, що не думайте, що ви дуже розумні. Це раз. Ну, тобто, мені теж 16 років здавалося, що я, типу, дуже класна, розумна, і я все знаю, і знаю краще, ніж там багато хто. Ну, слава Богу, в мене це швидко пройшло. Так от, ніколи не думайте, що ви все знаєте. Неважливо, скільки вам років, 15, 20, 25, тому що от у 18-річних, 20-річних оце проскакує зараз. Є тут такого віку? І є навіть хто і старше, так вважає. В той момент, коли ви кажете, що ви все знаєте, ви класне все, ви зупинилися в розвитку, в принципі, на вас можна поставити хрест. Ну, тобто, якби в мене був такий співробітник, я б його, напевно, звільнила. Ну, я впевнений, що якщо люди зібралися на бізнес-форумі, дякую, будь ласка, оплески Аліні. Я впевнений, Алін, ми ще почуємо, ми будемо ще задавати общі загальні запитання всім. І я впевнений, що якщо люди зібралися на бізнес-форум, це зрозуміло, вони вважають, що вони все не знають. Пожалуйста, я извиняюсь, книжка, о которой говорит Алина, называется «Жалоба как подарок». Если кто-то хотел бы понять, что такое клиентоориентированность, об этой книжке шла речь. И клиенты на всю жизнь. И обнимите своих покупателей. Я к тому, что им очень важно будет записать, кто хочет, и почитать. Дякую. Дякую. Ну що ж, друзі, наступний спікер, який зараз перед вами, це справжній професіонал своєї справи. По-перше, це сертифікований бізнес-тренер та фасилітатор, керівник грантових програм розвитку бізнесу, координатор програми Senior Expert Service, служба старших експертів для розвитку бізнесу у Житомирській області. До того ж, це ще є глава правління фонд громади Житомира, який теж виступає партнером сьогоднішнього заходу. Це Жанна Соловйова. Пані Жанна, вам оплески. Будь ласка, ваше слово. Тобто мені також розказати про що? По-перше, мені дуже приємно бути тут сьогодні на цьому форумі, і дуже важливо якраз є співпраця з Приватбанком. Хочу сказати, що важливо от саме люди, з ким ми працюємо, не тільки там колеги по роботі, а також наші партнери. Зокрема, зразу після цього форуму у нас буде відбуватися така поїздка делегації в Польщу. І, зокрема, дякуючи саме спеціалістам Приватбанку, я бачу, там Діма є Добровін, нам вчора вдалося дуже швидко вирішити важливе питання, без якого наша поїздка сьогодні б не відбулася. Тому для мене як співпраця з Приватбанком є такою важливою, особливо дякуючи тому, що ми так швидко вирішимо всі серйозні питання. Що стосується фонду громади Житомира, то фонд громади було засновано в 2012 році у січні місяці, і сьогодні у нас тут є члени правління фонду саме на зустрічі. І взагалі місія діяльності нашого фонду – це допомога саме бізнесу в розвитку, тобто певна підтримка бізнесу. І я би сьогодні хотіла зупинитися на трьох наших основних програмах, які ми здійснюємо. Це, зокрема, програми грантові для бізнесу. Ви сьогодні дуже багато говорили про там відшкодування процентних ставок, говорили про програму КУП як програма кредитування бізнесу. У нас трошки інший напрямок, коли ми видаємо саме підприємцям, і як уже зазначав Павло Юрійович, самозайнятим людям гранти на підприємницьку діяльність. У мене таке запитання. Підніміть, будь ласка, руку, хто із тут присутніх займається бізнесом? Можете, щоб якби для статистики. Ага, дякую. Не половина, думаю, менше. Я хочу сказати, що у нас уже програма, я не знаю, чи ви маєте ролик, щоб показати про програму, але якщо ні, я просто коротко розповім. Програму підтримки бізнесу, саме мікропідприємництва і самозайнятості, ми розпочали в 2015 році, і дякуючи цій програмі у нас отримали підтримку 138 підприємців і самозайнятих осіб.
це як житомиряни, так і переселенці. Тобто в більшості програма була скерована на внутрішньопереміщених осіб і на житомиряни, жителів області. Ми видали обладнання на здійснення підприємницької діяльності на суму понад 5 мільйонів гривень. І сьогодні тут я дуже рада бачити Максима. Максим, можеш помахати рукою, щоб ти побачили? Максим, зокрема, отримав підтримку у розмірі $800. Він займається масажною справою, тобто ви можете потім поспілкуватися, розпитати, як, чи складно, не складно. Максим якраз переїхав в Житомирську область з Луганська. І ще є Олександр, який також отримав підтримку, але Олександр є житомирянам. Саш, ти можеш теж допомагати, щоб ти побачив? Дякую. І, ну, тобто ви можете поговорити, є живі люди, живі приклади, живі історії, можете розпитати, як це було, і що, ну, в принципі, це не є кредитування, що треба гроші віддавати, це є можливість підготувати бізнес-план. І, знову ж таки, буду апелювати до Павла Юрійовича, коли він говорив, що варто, ну, допомагати підприємцям в написанні бізнес-плану, тобто в рамках цієї нашої програми є змога також отримати таку консультаційну підтримку. Програма ця здійснюється у співпраці з Міжнародною організацією з міграції і британського уряду. Ми зараз перебуваємо на стадії підписання контракту, тобто я маю надію, що десь з кінця грудня, початку січня програма буде діяти. Тому слідкуйте, будь ласка, за новинами на сайті там, Фонду громади Житомира, ну і заохочую подавати свої проєктні заявки, подавати в першу чергу заявки на участь. Друга програма, про яку я хочу сказати, це програма «Сеньор Експерт», і коли ви реєструвалися, там були ось такі от буклетики, ну, можете, мабуть, взяти, якщо ще не взяли. Пан Лагута у своєму виступі декілька разів наголошував про те, що він тут бачить молоді очі, молодь. Ну, в принципі, я думаю, що це трошки дискримінація з однієї сторони, тому що підприємці – це не тільки молоді, в принципі, ну, неважливо, скільки років, важливо, ну, якби справа, якою займаєшся. Так ось, програма «Сеньор Експерт», вона об'єднує людей, це німецька програма, об'єднує людей, які мають значний досвід у різних сферах. Тобто програма налічує понад 4 тисячі експертів. І що ми можемо від цього отримати, мається на увазі українці? Ми маємо змогу запросити експерта до себе на своє підприємство, в свою організацію, установу. Неважливо, чи це приватне підприємство, неважливо, чи це державна організація, чи це вуз. Тобто є змога запросити експерта, який впродовж місяця може допомогти вам, надавши, ну, ту консультацію чи ту підтримку, яка вам потрібна. Програма «Сеньор Експерт» вже декілька років працює в Україні, і я знаю, наприклад, приклади підприємств і організацій, які запрошували до себе експертів, і ці експерти, зокрема, там в Бердичеві працюють. Просто Житомир, про Житомир я не знаю, не було. Пані Жанна, я вибачаюся. Да, можливо, да. Можна поставити таке запитання, наскільки ви взагалі самі оцінюєте коефіцієнт корисної дії вашої громади? Наскільки ви вважаєте, що ваша допомога з усіх 100% можливо успіху будь-якого із підприємців, про яких ви казали, наскільки ви вважаєте, що ви внесли? Це 20% ваша допомога була. Я зараз кажу не про фінансову допомогу, я кажу, власне, про те, наскільки ваш поштовх був важливий і сильний. Я думаю, що про те, наскільки наш поштовх був важливий і сильний, можуть якраз і сказати ті люди, які отримали цю підтримку. Але якщо говорити по статистичним даним, що із 138 людей, які отримали гранти на свій бізнес у вигляді обладнання, вони вже збільшили кількість найманих працівників, тобто люди працюють, наймають людей на роботу, люди мають змогу заробляти собі кошти на життя. Ми проводимо моніторинг, і ось у нас буде починатися другий етап програми, і я думаю, що дякуючи от цьому другому етапу, коли ми будемо проводити моніторинг, ми вже будемо дивитися, скільки наразі підприємців працює. Але я точно знаю, що ця цифра перевищує 75%. Ну, ваші погляди, ви не перший рік займаєтесь цією справою. Ви взагалі бачите тенденцію оптимістичного розвитку того, чим ви займаєтесь? Завжди треба бути оптимістом. Ну, ви є оптимістом. Я бачу не просто так. Да, я є оптимістом не просто так. Я відчуваю гордість за те, що ми долучені до програми, яка змінює на кращу долю людей. Дякую, пані Жанна. Давайте оплески. Будь ласка, ми ще почуємо, ми будемо ставити ще запитання. І
впевнений, кожен з вас зможе також поділитися. Друзі, власне, перед вами ви бачите приклади людей, які створювали себе самі. І, власне, зараз у нас ще одна така чудова особа – це Дмитро Люшенко. Це власник юридичної фірми «Дмитро Люшенко і партнери». Друзі, ваші оплески – це команда фахівців, яка дає змогу пропонувати найбільш дієві правові рішення та надавати ефективні юридичні послуги в мінімальні терміни, приділяти клієнтам максимальну увагу на кожному етапі супроводження проєктів. І найважливіший принцип фірми – це відданість інтересам клієнтів. Юридична фірма «Дмитро Люшенко і партнери» виділяють себе як клієнтоорієнтованими, професіональними і тими, хто є націленими на результат. І впевнений, що саме так і є, тому, власне, пане Дмитро, ви тут і є, і я сподіваюся, зараз ви розкажете секрети свого успіху. Добрий день всем. Меня зовут Люшенко Дмитрий. Рассказать вам, как начинал. Да. Ну, началось все с того, что когда-то я работал на государственной службе. В районном суде я работал помощником судьи. И получал зарплату, ну, примерно где-то у меня было где-то 1100-1200. То есть, нет, то есть гривен, то есть без каких-то премий, надбавок, то есть не думайте. И я просто начал это все замечать. Я смотрю, что я привыкаю к такой ситуации. То есть, что я привык уже жить на 50, на 60 гривен в день. Что я иду в магазин и я покупаю себе продукты на 50, на 60 гривен. То есть это мой бюджет. И я решил, что нужно что-то менять. То есть менять нужно кардинально, идти активно. Я уволился с работы. Я уволился тогда с работы. Пришел в наш центр занятости. То есть стал на учет, говорю, здравствуйте. То есть я хочу найти работу, помогите мне, пожалуйста. Говорят, хорошо, становись на учет, все. Все как нужно, то есть мы тебе поможем. Скажу сразу, что в центре занятости я поставил на учете дней 10. Когда я пришел на первый семинар, и там сидит, ну, наверное, человек 30 здоровых мужиков, и мы сидим, учимся заполнять резюме. То есть меня зовут там Иванов Иван Иванович, а как мне правильно это написать, то есть спрашивают. То есть я говорю, ребята, спасибо, я иду к реєстратору, открываю себе фізичне лицо предпринимателя. І коли відбувся прорив у бізнесі? Давайте трошечки ближче, пане Дмитре, будь ласка. Оно йде как-то все постепенно, то есть прорив бізнесу, если вкратце сказать, от лица фізичного предпринимателя к юрфирме, как к юридичной особе с 9 работниками, которые есть сейчас, то, ну, то есть, как-то сказать так трудно. То есть оно все идет постепенно. То есть были, конечно, много проблем. И проблемы нехватка знания. То есть нехватка знания, как вести бизнес. Нехватка финансирования. Потому что с 1000 гривен, то есть прыгнуть на какой-то определенный уровень, то есть крайне тяжело. И тем более, что бизнес я открыл в Житомирской области, город Радомиш. То есть я сам оттуда, я сейчас там живу, и там находится наш основной офис. И Дмитро, я бачу, что вы є партнером, вы отримали куб від Приватбанку. Розкажіть з власного досвіду, наскільки це допомогло вашому бізнесу, вам особисто, тому що впевнений, дуже багато людей, які тільки чують куб, можливо, хтось вже читав в інтернеті сьогодні, розповідалось про це. Як на вас він вплинув, на ваш бізнес? Так, дійсно, зацікавила дана програма від Приватбанку. Скажу так відверто, з Приватбанком ми співпрацюємо давно, тобто я ще і як фізична особа користувався цими всіми продуктами. Ну і мене зацікавила ця програма КУБ Приватбанку. Отримали, наша компанія отримала фінансування в розмірі десь, це було наче 50 тисяч гривень, так. Це дозволило нам, ми відкрили два нових офіси. Це зараз ми відкрилися місто Житомир і місто Київ.
Я зміг наняти на роботу 4 правників, і це дозволило нам вийти на досить такі приємні результати. Дякую. Дякую, друзі. Давайте потримаємо оплески. Дякую, пане Дмитре. Ми поставимо потім ще декілька запитань. Друзі, да. Друзі, як я і казав на початку, що якщо із 5 представників зараз другого нашого блоку у нас 20% представників IT-сфери, то зрозуміло, що зараз IT-шники, які я впевнено дивлюся, що набирають оберти в місті Житомирі, і мені дуже приємно, і що, якщо я не помиляюсь, Україна взагалі стає хоч десь з позитивним розвитком першою, здається, у світі, да, за швидкістю розвитку IT-сфери. Можливо, я помиляюся або називаю, ну десь так. Але, друзі, за себе скажу, що здається, що Житомир стає майже столицею. Ну, я сподіваюся, що завдяки праці наших представників IT-сфери стане такою собі також Кремнієвою доліною, але в Україні, і дуже буде того класно. Тому, друзі, зараз хотілося б розповісти вам про компанію Viseven. Якщо ви не знаєте, це міжнародна IT-компанія, яка базується в місті Житомирі, яка за 7 років існування здобула визнання, увага, 40 провідних фармацевтичних компаній в більш ніж 20 країнах світу, завоювала прихильність понад 10 тисяч медичних представників, які працюють з її продукцією. Щомісяця команда Viseven проводить професійні тренінги, взагалі працюють і розвиваються дуже-дуже сильно. Навіть я не дивлюсь на офіційну інформацію, я скажу навіть те, що я, власне, чув по місту Житомиру. Це компанія, яка колись буквально із 2-3 осіб, трьох, якщо я не помиляюся, осіб, за 7 років зробила свій офіс величиною в 160 і навіть більше вже осіб. І якщо ви знаєте, хто ще так успішно розвивається в місті Житомирі, я знаю, хто це також. Це також IT-сфера. Але все ж таки, давайте, друзі, подаруємо оплески. Це наступний наш спікер. Це співзасновник групи компанії Viseven В'ячеслав Василенко. В'ячеслав, будь ласка, вам декілька слів. Як важко було починати? Чому IT? І взагалі, наскільки ви бачите перспективи цього бізнесу в Житомирі? Доброго дня. Дійсно, по-перше, хочу подякувати Приватбанку Павлу Юрійовичу за те, що він запросив нас. І ми вже досить давно з Приватбанком також співпрацюємо, ми сусіди, ось, відповідно, досить добре, що такі форуми проводяться у нас в Житомирі. І дійсно, хочеться сказати, що необхідно, ну, такі заходи необхідні для того, щоб наші люди мали можливість знаходити в собі сили ставати підприємцями. Адже, з одної сторони, це досить великий виклик, тому що, ну, ось ви питали про помилки, насправді їх тисячі цих помилок. Але і також, ну, часто буває так, коли ти вже доходиш до вершини, і здається, ось має бути ця вершина, а це лише один крок до того, щоб побачити більше, і виклик, який перед тобою стає, він стає ще більшим. Якщо дійсно, хочу сказати, що наша компанія почалась буквально з 3 осіб, з офісу в 10 квадратних метрів. І, відповідно, здається, у нас було 700 гривень. Ось всього, це от з чого почалась наша компанія. Але було троє людей, які бажали змінити щось, мали досвід в різних сферах. Хтось мав досвід в маркетингу, хтось мав в IT, хтось в менеджменті. І, відповідно, ми почали працювати і почали ставити перед собою цілі. Я ось повертаюсь буквально там на 4 роки тому назад, і ми в нашому кабінеті планували стратегію, що ми хочемо отримати через 3-5 років. І на той момент ми тільки починали робити власні продукти. Відповідно, якщо ми починали як аутсорсингова компанія, можливо, хтось знає, що таке аутсорсинг, це розробка на замовлення для закордонних або наших компаній. От зараз ми розробляємо власні системи і допомагаємо фармацевтичним компаніям робити світ кращим. Ось. І, відповідно, тоді, коли ми стояли, планували, і мій бізнес-партнер Наталія, вона сказала, що я думаю, що нам треба записати таку ціль, яка, наприклад, ну, яка звучала приблизно так, що топ-10 компаній світу фармацевтичних мають знати нашу компанію і наші продукти. На той момент це було щось фантастичне, і навіть, ну, не можна було подумати, це щось було за грані фантастики.
І я хочу сказати, що зараз, коли пройшло 3 роки, у нас уже зараз є 4 контракти з топ-10 компаніями фармацевтичними, і всі топ-10 компаній знають про наші продукти. А можете сказати про якийсь один продукт, який ви розповіли? Друзі, я думаю, що це заслуговує більшу кількість оплесків, якщо ви взагалі розумієте, що таке 10 квадратів і 3 особи, да? І за 7 років вже більше 160 осіб. І офіс у нас майже по всьому світу зараз, ось, і відповідно ми розширяємось, і партнери майже на всіх континентах, окрім Антарктиди, здається. Ну і... Ми розробляємо софт для... Якщо ви знаєте, є компанії фармацевтичні, вони мають свої продукти, свої фармацевтичні ліки, робити промоцію, розповідати лікарям. Насправді проблема наші лікарі, ну і в принципі будь-яка людина досить важко обучається. Да? Тобто вони вивчились, ще знають, і відповідно для того, щоб якісь новинки до них донести, є так званий інститут медичних представників, які приходять до лікарів і розповідають про той чи інший препарат. Задача не просто розповісти, а задача показати, наприклад, як працює цей препарат, що саме виходить. І для цього ми робимо інтерактивні презентації, які допомагають разом з доктором поринути в те, що, ну, тобто вибрати якісь параметри, вибрати його пацієнта, визначити дійсно там правильну терапію. Ось, відповідно, ми робимо комплекс продуктів, який допомагає донести інформацію про медичні засоби до лікаря. Ось. Інтерактивна презентація. Ну так, так. Це одна із частин, яка, тобто насправді продукт, він допомагає розробляти ці інтерактивні презентації досить швидко. В'ячеслав, і про це вже й казали, зрозуміло, і тільки що ви сказали, що офіси є по всьому світу. Взагалі, наскільки відрізняється важкість ведення бізнесу в Житомирі і за кордоном? Ну, насправді кардинально. Якщо говорити про відкриття офісу в європейських країнах, наприклад, так, це займає фактично 3 години. Ось Житомирі? Повністю. Це навіть з тим, що треба до нотаріуса сходити, юридичні документи оформити. Ось. І в Житомирі, не знаю, здається, ФОП. Ну, ФОП досить швидко відкривається, але треба побігати в пенсійний фонд, ну, всі ці справочки побрати. Ну, можливо, зараз не треба. Да. Ну, просто я вже давно оформлював, 7 років тому. Ось тому, якби, ну і відповідно там досить, якщо говорити про, наприклад, Естонію, ось як варіант, то там взагалі все електронно. Тобто ти можеш навіть, є резиденці, яке допомагає тобі підписувати договори, контракти, тобі не треба туди їхати. Я відчуваю, що вже напрошується на наступний наш форум «Експерт з Естонії». Да? Да, будемо, якщо можливо, то було б дуже класно його запросити, тому що якщо мені здається, що для того, щоб більш успішно запроваджувалися якісь проекти тут, потрібно спілкуватися і потрібно цих експертів бачити ось тут. Дякую, пане В'ячеслав. Ми ще декілька запитань потім поставимо. Ваші оплески, друзі. І власне ще один представник IT-сфери в нашому місті. Власне, це Дмитро Антонюк, директор компанії ICM Україна, маючи понад 22 роки досвіду. ICM Company є однією із провідних компаній, що надають послуги у сфері електронної комерції, співпрацюють з національними та міжнародними компаніями, які займаються роздрібною онлайн-торгівлею, з організаціями, що займаються електронною комерцією за схемою «бізнес для бізнесу», дбають про їх онлайн-стратегію, сприяють розвитку їх інтернет-магазинів, займаються дизайном та онлайн маркетингом. І головні принципи компанії – це пріоритетність, ціленаправленість та відповідність очікуванням клієнта. Ще одна компанія, яка створила майже з нуля в Житомирі сама себе і, власне, заявила про себе дуже гучно на всіх міжнародних ринках, має також дуже величезну розголошену клієнтську базу. І, друзі, ваші оплески – це директор ICM Україна Дмитро Антонюк. Будь ласка, Дмитро. Декілька слів. З чого починати? Як важко? Добрый день. Я не буду рассказывать истории, как я вот все бросил и что-то начинал. То есть единственный плюс, наверное, для меня, я, в общем-то, всегда занимался тем, что мне нравится. И однажды, когда мы занимались, я какое-то время в том числе преподавал,
Мы со студентами занимались тем, чем нам нравилось. Это была система электронного обучения. Мы планировали этим заняться. И в какой-то момент, наверное, на базе того, что мы этим занимались, мы познакомились с компанией, которая этим занималась намного больше. И начиная с того времени, в общем-то, мы стали частью этой компании в Житомире. Наверное, в этой истории самая большая моя продажа была то, что эта компания зашла в Житомир, потому что вариант был... Сначала она выбирала страну, потом она выбирала город в Украине, после того, как была выбрана Украина. Наверное, все-таки вот вход этой компании в Житомир, это был результатом нашей беседы, нашего взаимодействия. С того времени, это было 11 лет назад, мы выросли, нас больше 100 человек в Украине. Мы принимаем участие в разработке нескольких продуктов, мы делаем... проекты для клиентов, опять же, по всему миру, как говорил Вячеслав, только в Антарктиде нас нет. Кстати, вчера, если кто-то не видел, Житомирский центр занятости ищет 2 специалистов в Антарктиду. Поэтому, если кому-то интересно заполнить вакуум там, шансы тоже есть. То есть, кроме, ну вот, то, о чем я хотел сказать, о том, что мне повезло, и я до сих пор занимаюсь тем, чем мне интересно. Там фотографии были, кстати, одной из... Организаторы конференции где-то их взяли, это было выступление на научной конференции, потому что до сих пор мне интересно объединять IT, образование, в том числе финансовое образование, то есть ну, финансово-экономическое образование. Мне интересны технические специалисты, да, если мы говорим о юристах и так далее, там люди ближе к бизнесу, ближе к пониманию, как это все работает. То есть мне достаточно давно интересно, чтобы технические специалисты понимали, как работает финансовая часть. Вот это происходит на этой конференции. То есть, опять же, там был вопрос, я вот так пока слушал предыдущих спикеров и ведущего, то есть был вопрос об ошибках. И одна, ну, ошибка, не ошибка, как по мне, это ошибка в принципе общества, которое формировалось предыдущие десятилетия тут, это, собственно, боязнь ошибки. Вот начиная, все тут любят ругать образование, да, вот начиная, многие, но тут не все, наверное, еще, стоит начать ругать себя, то есть потому что образование, воспитание детей начинается в семье, и вот когда родителям хорошо, когда ребенок послушный, да, сказали, сделал, сказали, не трогает, в садике отлично, в школе вот только так нужно себя вести, да, ну в вузе уже там как повезло, или в вузу вообще все равно, или... как-то все в процессе. Вот первое, что мы не должны бояться ошибиться. То есть мы должны так воспитывать себя, мы должны так, ну не то чтобы воспитывать, а давать воспитать себя другим. Вот только сегодня утром я читал статью, это была статья профессора Уортонской бизнес-школы, то есть это одна из топовых бизнес-школ в мире, то есть она, наверное, из топ-5. Он вместе с основателем компании говорили о том, что в современном мире, в общем-то, компания неизбежно придется меняться. И меняться, первое, что меняться очень быстро, второе, что меняться чаще всего концептуально, да, то есть там употреблялся даже термин каннибализм, то есть не бояться потерять часть себя в этих изменениях, потому что если не потеряешь часть себя сегодня, завтра компании не будет. Вот поэтому, как бы, наверное, это то, к чему мы должны быть готовы, это то, что мы постоянно видим у себя, то, что нам приходится делать у себя, там, нам в какой-то мере это нравится, в какой-то мере мы должны понимать, что по-другому не будет. То есть вот это изменение. Ну, соответственно, из того, чем мы занимаемся, опять же, мне нравится, это на пересечении того, что мне нравится, это электронная коммерция и электронное обучение. Электронная коммерция, то есть мы делаем системы для создания электронных магазинов, больших, ну, не самых больших, но это средний и больше среднего бизнес. Опять же, к чести, наверное, организатора конференции в Украине, наверное, 80%, если не 90% электронной коммерции держится только на сервисах Приватбанка. Как бы, опять же, мне сказали, что можно там и сложные мысли выражать. Наверное, в чем-то это риск. Да, но так есть. Опять же, спасибо банку за то, что он это делает. Хотелось бы еще более рабочих инструментов. Хотелось бы, конечно, упрощение регулирования со стороны государства. Это бы дало значительный толчок вообще бизнесу как таковому и IT, электронному, ну, собственно, современному бизнесу в целом. Ну вот,
то, что, о чем бы я хотел сказать, это первое, что занимайтесь тем, чем вам нравится. Не бойтесь ошибок, совершайте, единственное, что учитесь на них. И, в общем-то, несмотря на там, то, что многим нравятся какие-то другие страны, или хочется из них заимствовать, то есть мне нравится Украина, мне нравится то, что я тут делаю, я верю в Украине. Но, опять же, для сильно пессимистов из последнего исследования PricewaterhouseCoopers, средняя зарплата старшего программиста в Украине на 100 евро выше, чем средняя зарплата старшего программиста в Польше, многими любимой. То есть это так, статистика. Спасибо. Дякую, Дмитре. На вашій області, друзі. Зараз я задам запитання кожному із вас. У вас буде невеличке запитання. І запитання буде для всіх однакове. Річ в тім, що кожен із вас є керівником свого бізнесу. І дивлячись на вас і чуючи ваші виступи, зрозуміло, що керівництво, взагалі, як вигляд, дуже сильно змінюється. Саме так, як і ви, Дмитре, сказали, що потрібно змінюватись компаніями. І зрозуміло, що компанія повинна змінюватись зверху. Зрозуміло, що сильний лідер – це завжди, ну, не знаю, це дуже-дуже багато для компанії. Сильний, вмілий, правильний лідер. Наскільки ви оцінюєте себе як лідера? І взагалі, які ваші поради іншим лідерам свого бізнесу, які в залі, які, можливо, мають один-двох підлеглих або ж більше? Ваші поради, яким чином вибудовувати працю із своїми підлеглими, як робити її? Будь ласка, по черзі, хто хоче. Ну, дивіться, наприклад, у нас диверсифіковано. У нас є частина, так я називаю його, лінійний персонал. Да, це люди, які працюють в магазині, люди, які працюють в ательє, тобто які безпосередньо працюють з клієнтами. І є інша частина, це люди, які працюють у нас на фабриці, тобто працівники, швеї, сапожники і так далі. І це абсолютно, ну, тобто, це два різних механізми взаємодії, абсолютно. І вони, ну, фактично зовсім не перетинаються. Тобто, якщо з лінійним персоналом, мені, наприклад, дуже подобається ідея холократії. Я, ну, коли ти виростаєш сам з маленького, і ти все робиш сам, да, тобто ти можеш і цвях забити, і підмести, і поприбирати, хоча ти директор, ти власник і так далі. І там я працюю в магазині, я так само продаю взуття, незважаючи на те, що я там, ну, типу, власник компанії, і там декілька десятків працівників, але я від цього кайфую, і я регулярно, спеціально працюю на прямих продажах і працюю напряму з клієнтами. І от чого мені подобається ця ідея холократії, тому що, ну, по-перше, в світі дуже все змінило доступ до інформації. У вас у всіх є доступ до інформації, ви всі багато чого знаєте. Тобто ви можете там щось підрахувати, щось подивитися, щось побачити. І тому, як такого розмежування, що ти є бос або там ти є, не знаю, начальник, його, ну, як на мене, це вже давно відмерло, віджило і його вже поховали. Тому зараз, ну, і я ж кажу, знову ж таки, там, нове покоління, молоде покоління, да, воно інформоване. Тобто воно хоче себе почувати на рівних. І я розумію, що це правильно. І тому, от, власне, ця ідея холократії, там, якщо ви знаєте, є така американська компанія Zappos. Це один з найбільших інтернет-майданчиків, ну, електронний магазин, да, взуття, яке вони продають в Штатах. І вони 4 роки тому теж вели у себе політику холократії. Взагалі, всі розуміють, да, про що я кажу, да, холократія. Це коли, типу, всі рівні, немає як такого підпорядкування, немає там, ти там старший, ти там менший, а всі працюють в таких ніби колах. Дається завдання якесь, і воно дається колу людей. Тобто на це завдання збирається просто група людей. І там, ну, може бути аля там тімліт або менеджер, або там ще щось таке. Тобто, в принципі, немає взагалі такої бюрократичної схеми. Ну і мені це дуже подобається. Ми намагаємося це впроваджувати у себе теж. Тобто кожен є відповідальний там за свою якусь ділянку, і немає там ти старший, ти менший, ти підпорядковуєшся, ти ні. На фабриці, звичайно, інша ситуація трошки, тому що там треба чітко структурувати, впорядковувати і давати конкретні технічні завдання, і там має бути якась там плюс-мінус субординація і підпорядкованість. Ну, але загалом от мені подобаються такі однострої. Дякую, дякую, пані Аліно. Сподіваюся, що взагалі всі директора у нас перейдуть, власне, на також дуже, дуже добрий демократичний лад. Да. Тоді на рівні з абсолютно з усіма. Дякую, дякую. Да, пане Дмитре, будь ласка, як у вас відбувається все в юриспруденції? Чи саме так все демократично? Ну, у нас немножко пожужче йде. Конечно, то есть у нас в компании есть управляющий партнер, есть старшие партнеры, есть партнеры.
партнер отвечает за свою сферу практики. То есть, например, если специалист у меня специализируется там семейное наследственное право, то есть он становится партнером, он берет себе в команду юристов, и он ведет эту сферу практики. Управляющий партнер, то есть я более занимаюсь как планированием, больше стратегией, маркетинга, пиара. Но я вникаю в каждый процесс, который происходит у меня в компании. Я веду дела и с юристами, и с партнерами. Мы все занимаемся, то есть, наравне. Пане Дмитре, я хотів би запитати, до речі, а ви набираєте людей собі на роботу? Так, набираємо. Ви проводите з ними співбесіди? Так. Яке перше запитання ви ставите на співбесіді? Я говорю, покажи мне свои кейсы. То есть кейс – это те дела, которые человек вел. То есть в каких сферах ты практикуешь? В чем ты специалист? И я тогда вижу, как я могу развивать этого человека. Потому что взять специалиста во всем, ну такого нет. То есть либо он будет работать за 20 гривен в час – и будет давать то есть, среднее качество. Либо он будет специалист в одной сфере, в двух, но будет брать за свою работу 30, 50, 40 евро в час. Угу. И мы смотрим по каждому человеку, по каждому сотруднику, мы развиваем его, мы отправляем на те курсы, на те семинары, на те практикумы, в которых ему интересно быть. В которых ему интересно обучаться. Дякую. Дякую, пане Дмитре. І я розумію, що дуже, дуже величезний і абсолютно скритий для нас пласт юриспруденції. Я просто, ну, як ремарочку, якщо можу вставити, річ в тім, що я зростав в одному дворі, ми дружили з хлопцем. Зараз він є також юрист, як і ви, ваш колега в Києві. Він із Житомира поїхав до Києва, і зараз він є одним із ведучих юристів. Ну, хто пам'ятає останній скандал з паном Яценюком і його вілами, то, власне, від Яценюка це мій товариш подавав, його звати Олег Громовой, він також має свою фірму Gens Юриспруденція, і він каже, що першим запитанням, коли він набирає на роботу, він каже, я всіх питаю, яку ти музику слухаєш? Не знаю, він каже, що якщо гарний, якщо добрий юрист слухає недобру музику, ну, каже, навряд чи це. Добре, дякую, пан Дмитро, пані Жанна. Дякую, оплески, будь ласка, давайте, пане Дмитро. Пані Жанна, таке запитання, якщо б, ну, зрозуміло, ви все ж таки не є представником бізнесу в прямому сенсі, але якщо б ви обирали якусь, розуміло, ви зараз є сильною такою постаттю, і у вас є великий досвід. Якщо ви зараз покинули, власне, свою громадську програму і почали бізнес, що б це було? Як ви звати? Я просто... Віталій. Просто не почула, коли представлялась. Я хочу сказати вам, Віталій, що я з 2009 року також є фізичною особою-підприємцем. Я займаюся підприємською діяльністю. Так що це не те, що я можу щось покинути, ну, якби можна деякі справи вести паралельно. Я хочу сказати, що дуже часто люди кажуть, що громадська сфера – це не є бізнес. Але насправді громадська діяльність – це також є бізнес. Тому що бізнес – це що? Бізнес – це є справа, якою ти займаєшся. Просто в нас інший ефект. Якщо, наприклад, говорити про IT-компанії чи про ваші сфери діяльності, які ви представляєте, ваша основна задача – це прибуток, це гроші. У нас інша ціль діяльності – це не тільки фінансовий аспект, а це фінансовий аспект для того, щоб забезпечити соціальний ефект, тобто зміни соціальні привести в суспільстві. І тому це іноді буває набагато складніше, ніж просто займатися справою, коли тобі треба продати продукцію чи продати товар. Тут набагато все складніше працює. І ми працюємо з великими донорами, ми працюємо з підприємством, коли нам треба переконати донора, щоб донор саме підтримав той бізнес-план чи ту проєктну ідею, яку ми хочемо реалізувати в нашому регіоні чи в нашому місті. І те, що каже Діма, що йому на початку діяльності це для нього була така найважливіша справа, що компанія голландська, правильно, Дім, почала працювати саме в Житомирі, і він зміг це зробити. У нас
ми можемо вже там якби продемонструвати і, ну, я не можу сказати, що це похизуватися, але ми пишаємося тим, що у нас є такі партнери і такі донори, з якими ми працюємо і продовжуємо працювати. І повірте, це також, ну, нелегко було, щоб вони зайшли працювати саме в Житомир, саме в наше місто. А щодо управління, у нас також трошки інша система роботи, тому що ми не тільки маємо виконавчу дирекцію, там, де ми працюємо, де є керівник, де є наймані працівники, а у нас також ще є правління, тобто люди, з якими, перед якими ми звітуємо, з якими, які формує власне стратегію діяльності фонду. У нас є наглядова рада, яка, ну, спостерігає, власне кажучи, за тим, яким чином, в тому числі, витрачаються кошти фонду і куди вони йдуть. Ну і в принципі, відповідно до статуту, ми щорічно, крім там оперативних таких от зустрічей, нарад, ми також і проводимо збори правління, де також визначаємо там нашу стратегію на подальші роки. І плюс ще величезна у нас і така плеяда – це наші волонтери. Тобто люди, які допомагають фонду, допомагають реалізовувати наші програми, проекти, це наші партнери, які дуже часто виконують роботу, ну, знову ж таки, не за гроші, а просто підтримуючи там ідею філантропії. Ну і пані Жанно, і відповідь таке запитання, подивіться на людей, які зараз у залі, це підприємці, і наскільки, як ви думаєте, я впевнений, що з безлічу із них ви ще навіть не працювали. Конечно. Якщо вам доведеться з кимось з них працювати, просто так оптимістично, скажіть, наскільки ви будете їм корисні, я так спробую сформулювати, дуже корисні, корисні або ж можливо корисні. Як ви думаєте? Прямо ви мені такі запитання задаєте? Да. Я просто думаю, що кожна людина сама оцінює, наскільки їй корисна власна інформація, яку вона чує на нашій панельній дискусії, на попередній панельній дискусії, власне, із тих матеріалів, які тут роздані. Я, звичайно, враховуючи, що я оптиміст, я, звичайно, буду думати, що я буду дуже корисна. Але, ну, насправді, це від кожного залежить, тому що я впевнена, що більшість піде із цього форуму і скаже: а, ну, в принципі, так, да, там сіли, поговорили, в принципі, там книжку записали, там ще хтось хорошу інформацію корисну сказав. Але це вже від всіх тут присутніх залежить, чи люди будуть ще змінювати в своєму житті, чи вони підпишуться на цей клуб, подадуть заявку, чи вони використають цю можливість і подають заявку на програму Senior Expert, чи вони, власне, візьмуть і напишуть той бізнес-план і матимуть змогу отримати 2500 доларів на реалізацію свого бізнес-проекту. Я кажу, що тут є люди, які ці проекти отримали, які зараз мають обладнання і працюють і заробляють на цьому гроші, але це вже від людей залежить, наскільки їм буде корисна я, а не вони. Я думаю, що ми на роки через 5, і сподіваюся, хтось, ви також будете, але хтось змінить і додасться із залу, хтось буде вже судити тут. Конечно. Як спікер, я думаю, що ми через 5 років почуємо. Віталій, ви теж можете подати проєкт на заяву. Я вже відчуваю необхідність. Дякую. Будь ласка, оплески. Пані Жанна, дякую вам. Пане Числав, таке запитання до вас. Все ж таки у вас разом із вашою колегою, з вашим колегою IT-сфера. І скажіть мені, будь ласка, чи не тісно в Житомирі? Не тісно в Житомирі працювати великим IT-компаніям? Чи вам не доводиться відчувати вакуум працівників, чи ICM не перетягує працівників у вас, чи ви не робите те ж саме? Будь ласка. Ну, по-перше, хочу... Про конкуренцію взагалі. Добре. Хочу почати спочатку з того, що сказала колега, стосовно того, що бізнес, він направлений тільки на заробляння грошей. З одної сторони, так, але я думаю, Дмитро додасть те, що справді, коли компанія виростає, стає більшою, вона розуміє соціальну відповідальність і, відповідно, вона старається робити не тільки для себе, а й для міста. Я знаю, що і компанія SM проводить багато речей, які допомагають молодим спеціалістам знайти першу роботу. Так само і наша компанія, наприклад, зараз ми вже 2 місяці тому ми випустили 7-й випуск курсів. Ось кожний курс випуск 20 людей, які можуть почати, ну, програмувати. І відповідно там більшість з них, половину з них ми беремо до себе на роботу. Ось і також ми засновники першої IT-спільноти Geekspace, тобто це вже для людей, які знають програмування, хочуть щось трошки більше знати. Ось і відповідно ми проводимо регулярні зустрічі і таким самим чином також
підпитуємо IT-спільноту Житомир. Стосовно конкуренції, дійсно, Житомир у нас маленький, і всі один одного знають, і майже там багато IT-спеціалістів, вони вже встигли попрацювати в 2-3 компаніях. Ось, але я думаю, що зараз саме той час, коли ми знаходимо спільні проекти, спільні можливості для... я знаю, що стартував в політесі, наприклад, курс по менеджменту в IT. Ось Дмитро там активну участь приймає. Ось, і відповідно, якби це перше за весь час, коли політех, він зібрав представників бізнесу і запропонував, що у нас є така можливість, ми можемо навчити вам менеджерів, і хто хоче, той приєднуйтесь, будемо навчати. Ось тому, якби незважаючи на те, що конкуренція є, я думаю, що можна знаходити точки соприкосновення, відповідно, робити речі, які допоможуть нашому місту, нашій країні ставати кращими. Ну і дякую, В'ячеслав. Дмитро, будь ласка, до вас буде також запитання, якщо вам є що додати до того запитання, також про конкуренцію в Житомирі, здорово. Мені є що додати, по-перше, до Жанни, вона долучилась, була корисна нам при початку роботи тут. Так само завдяки, напевно, її гарній роботі тоді, це був один з чинників, чому це почалось тут. Тобто щодо конкуренції, звичайно, у нас конкуренція в цьому плані є. Люди ходять між нашими компаніями туди і навпаки, так відбувається. Дуже дякую, що є конкуренція. Але щодо конкуренції, тобто конкуренція є всюди, якщо її там нема, варто замислитись, чи взагалі там є ринок. Ринок людей, ринок збуту. Як вже сказав В'ячеслав, тобто ми намагаємось не тільки боротися на ринку за людей, але й розширювати ринок. Тобто завдяки освітнім неформальним програмам, які ми всередині можемо робити, завдяки програмам, які ми робимо з навчальними закладами, як В'ячеслав вже казав, разом з Житомирським державним технологічним університетом ми відкрили програму «Менеджмент в IT». Тобто це програма, яка справді її університет обговорив з бізнесом, і щось зараз відбувається, я б сказав, відбуваються позитивні речі. Тобто, що стосується безпосередньо бізнесу, ми намагаємось привозити в Житомир спікерів, які розповідають про те, як відбувається, що відбувається, а на що звернути. А куди саме привозити? Що? Куди саме привозити? Стосовно куди саме, останнім часом це так, до Житомирського державного технологічного університету, але заходи відкриті, тобто зазвичай це субота, щоб всі, хто хочуть, змогли доєднатися. Тобто спікери приїжджають, вони виступають. В Житомирі є свої цікаві спікери, я не знаю, де надихалася Аліна щодо холократії, але один з найяскравіших спікерів в Україні, який, власне, викладає в Києво-Могилянській бізнес-школі. Він житомирянин, він тут є, він тут розповідає, працює. Ось тому, в принципі, тут дуже багато всього є. І щодо першого питання, щодо стилів менеджменту, тобто, по-перше, я там не хочу показатись банальним, але я завжди намагаюся, щоб навколо мене були люди, які сильніші мене, в чомусь більш знаючи, тобто без цього вже нікуди. І щодо конкуренції, тут таке поєднання, тому що ми в IT, ми конкуруємо не лише з бізнесом, який через дорогу або який в Києві. Ми конкуруємо з Гуглом, ми конкуруємо з Фейсбуком, ми конкуруємо з європейськими компаніями, тобто люди можуть працювати тут, можуть працювати там. Якщо їм тут буде дуже некомфортно, вони поїдуть туди. Тобто ми повинні робити так, щоб з нашими стилями управління, з атмосферою, які є тут, люди все ж таки залишались тут. Знаєте, не тільки зі стилями, насправді питання набагато глобальніше. До речі, дуже цікаві всі спікери, круто. І взагалі я натхнена насправді цією зустрічі, тому що от я побачила, хто є і що ви робите, і бізнес є соціально відповідальним, а це взагалі вау. Ви почали про айтішників говорити, що конкуруєте з тим, де вони працюють, чи тут, чи за кордоном. Так я думаю, що тут реально питання набагато глобальніше. Тут не тільки стосується методів управління, комунікації в ваших компаніях, тут, в принципі, ми захопили тему, місто як екосистема. Тобто ми всі глобально повинні зробити з Житомира лялечку,
таку собі цукерочку, щоб сюди хотіли реально переїжджати і працювати. Не те, щоб їхати звідси, а щоб це було просто місто мрія, місто вау. Ну, тобто, створити з нього. Ну, насправді, зараз якось так все відбувається в Житомирі. Я не знаю, ви відчуваєте ці позитивні зміни, які є в місті? Я думаю, що саме наше зібрання – це вже позитивний сигнал. Ну, звичайно. Ну, власне, от теж про те, що бізнес – не тільки бізнес. Дійсно, коли ти виростаєш до якогось моменту, і ти розумієш, що ти вже можеш почати віддавати, то ти починаєш займатися якоюсь громадською діяльністю. І, власне, я і ще п'ятеро, там, шестеро натхнених дівчат з Житомира, хтось живе з нас в Києві, хтось живе в Житомирі. Ми на початку року створили, ну, спочатку ми називали себе як громадська ініціатива «Житомир зроби голосніше», але ми вже зареєстрували громадську організацію і намагаємося, ну, тобто, наш меседж один із – зробити місто красивим. І якщо ви бачили, да, у нас був фестиваль вуличної їжі, у нас був фестиваль «Made in Ukraine», у нас був фестиваль «ДВД», це все ми. Один фестиваль запросили, два фестивалі. Будь ласка, облески, друзі. Ну, я розумію, що у всіх руки трошечки зайняті, всі записують. А два фестивалі провели, ну це просто я вам так сказала для того, щоб, ну, швидше за все, щоб ви про це або чули, або ходили до нас їли. Ну, тобто, щоб ви розуміли, звідки ноги ростуть, і це ми організували. І ще дуже багато проєктів, які ми робимо. І от, я хотіла всім розказати про наш останній красивий проєкт. Це самий красивий сайт про Житомир. Я не знаю, я просила дівчат ввімкнути слайд. Отже, ми запустили тиждень тому, буквально ми відкрили сайт «Житомир.Тревел». Дуже простий, дуже класний, дуже красивий. Я впевнена, що ви там побачите своїх знайомих не так, як ви звикли їх бачити. Тому що ми пишемо про цікаві місця, про самі ефектні події, які відбуваються в місті. До речі, матеріал про сьогоднішній форум теж. Оксана, наш редактор, тут сидить, вийде сьогодні або завтра. І пишемо про цікавих людей, про незвичайних людей, про людей, які горять цим містом. Ну, я сама закохалася вже в цей сайт і в цей проект. Тому хотіла звернутися до всіх вас. По-перше, ну, звичайно, якщо хтось хоче долучитися до нашого проєкту фінансово, в тому числі, будь ласка, долучайтеся, тому що ми це спонсоруємо виключно з власних коштів, це все оплачуємо. І в нас ніхто не працює безкоштовно, тому що я не вірю, що за безкоштовно хтось може робити якісну роботу. А по-друге, якщо відбувається у вас якісь події, ви привозите лекторів цікавих або так далі, будь ласка, шерте цю інформацію з нами, ми з радістю будемо її викладати. Бачите, там три причини відвідати музей Короленка. Він насправді дуже красивий, і там матеріал про музей космонавтики шикарний. Ну, там все шикарно, як на мене. Ось, і ми з радістю будемо про це розповідати. Якщо ви знаєте цікавих людей, будь ласка, ну, наша сторінка в Фейсбуці «Житомир зроби голосніше». Дуже проста, ви можете писати повідомлення, і, ну, от, насправді, ось такі події, залюбки, будемо писати, або будемо приходити, потім пост-звіт про це робити. Остання подія була на вашій сторінці. А це яка? Це приїзд Ігоря Стопарка. Ні, да, це на сторінці, просто ми в Фейсбуці зробили перепост. А я маю на увазі, щоб ми робили повноцінний матеріал для сайту. І насправді мета цього сайту – показати всім, хто не з Жит... Ну, по-перше, показати всім, хто в Житомирі, який Житомир класний. А по-друге, показати всім, хто не з Житомира, для чого, чому варто приїхати в Житомир. Ну, там, я купі вже знайомих розповіла про Житомир, яка у нас класна плитка поклалася, да, на головних центральних вулицях, і вони вже хочуть приїхати. Я їм просто показую одну фотографію нової плитки, і вони такі: «Ух ти, як у вас класно!» І, ну, да, на плитку люди хочуть приїхати подивитися. Але ж є ще... Зрозуміло, Ларічка. Я думаю, що всім потрібно якось консолідуватися. В Житомирі взагалі у нас не дуже. Вибачайте, що вас перериваю. У нас, на жаль, небагато часу. Я впевнений, що кожен... І просто запитання, просто качніть головою, якщо це так, і, або ж, якщо це не так. Це буде запитання від залу, я не знаю, чи цікаво. Скажіть мені, будь ласка, у вас на фірмах, у вашому бізнесі, чим ви не займалися? У вас ще є вільні місця, ви набираєте людей, чи так? Вас візьмемо. Дякую. Дякую. Друзі, давайте ми ще раз подаруємо оплески нашим чудовим спікерам. Це люди, які своїм прикладом показують, що бізнес в Житомирі абсолютно можливий. І в цьому немає ніяких там фантастичних речей. Є люди, які це зробили, і це зробили без тих інструментів, які сьогодні на цьому форумі були представлені першою нашою п'ятіркою спікерів. Зараз ці інструменти є люди, які готові навіть вам допомогти і гарною порадою, і власним прикладом.
Я дійсно дуже-дуже сподіваюся, що хлопці з IT-компанії зроблять такі з Житомира Кремнієву доліну. Я не знаю, як це правильно сказати, але все ж таки сподіваюся, що якщо ви не знаєте або не знайшли себе в житті, або у вас є діти і ви не знаєте, куди їх віддати, знайте, що факультет комп'ютерних технологій в політесі, який я також закінчив, як ви бачите, я не займаюся комп'ютерними технологіями. Зараз це виправляється. Зараз хлопці хочуть іти на фікт, і зараз дівчата хочуть одружуватись на пацанах, які займаються комп'ютерною справою. Як ви бачите, Нео справжній у нас поступово втілюється в життя, і обличчя сучасної комп'ютерної галузі, як бачите, дуже сильно змінюється. Дуже-дуже класно. Вам оплески, дякую величезне, процвітайте ще раз, процвітайте, друзі.